1 червня, в День захисту дітей, до Світловодська прибули спортсмени з міст Полтава, Кременчук, Комсомольськ, Олександрія. Разом зі світловодськими налічувалось 30 учасників. Усі вони змагались за Кубок Центральної України силового жиму. Розпочинаючи змагання, до гостей з найкращими побажаннями від міського голови та депутатського корпусу звернувся головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз. Я хотів би сказати, що дуже приємно, що в місті Світловодську цей вид спорту розвивається. І як можна більше вже ребят почали займатися цим видом спорту. Я хотів би всіх попривітувати від міського голови Юрія Котенка, від депутатського корпусу, від управління молодіжі і спорту з цим праздником. А також привітав усіх присутніх засновник організації силового виду спорту «Гром», суддя першої національної категорії з пауерліфтингу Євген Рахімбердіїв. Хочу в першу чергу поблагодарити всіх, хто приймав в організації сьогоднішнього турніру участь. Спасибо. Спасибо учасникам соревновань, спортсменам, що ви показуєте своїм приміром, яким треба бути сильным духом, сильным телом. И сегодня я вижу очень большое количество зрителей. Очень приятно, что молодежь тянется к спорту. Мы будем все делать для того, чтобы развивать силовые виды спорта в нашем городе. Поэтому желаю всем приятного настроения и хорошего просмотра. Участникам победы. Спасибо. Після чого суддя міжнародної категорії з бодібілдингу і фітнесу першої національної категорії пауерліфтингу Олександр Гордієнко оголосив змагання з жиму лежачі відкритими. До речі, важливо зазначити, що учасники мають професійний рівень підготовки, виступають на чемпіонатах України, чемпіонатах світу та на чемпіонатах Європи. Особливістю є і те, що вага штанги є максимальною, що може вижити спортсмен. Одним із професійних спортсменів-богатирів, що присвятив 25 років цьому виду спорту, є чемпіон України. Чемпіон світу АВПС з любителів серед ветеранів у відкритій категорії Сергій Веселовський, місто Світловодськ. Привлекали силові види спорту, і сперва виступав в троєборі, пауерліфтинг, приседання, жим лежа і станова тяга, потім травми, а потім залишився тільки жим лежа. И в жиме лежа продолжаю выступать. Вес штанги 90 кг. Пока не будет позволять здоровье, буду пытаться выступать. Приділили свою увагу ми і єдиній учасниці – дівчині. Марина Кузьменкова пояснила, чому надала переваги саме важкій атлетиці. Я прийшла в спортивний зал, тому що це було модно. Тобто всі почали ходити, тому я спробувала. От і потім так все пішло, втягнулося. Мені подобається цей драйв, це победа над собою. Коли ти не можеш, коли в тебе не вистачає сил, але це потрібно. 140 кг. Определенних там целей, то есть определенных Алексей. Результатов добиваешься, это, конечно, тебя радует. Обращаю внимание, это последний участник данного потока. На думку засновника організації силового виду спорту «Гром», учасники позитивно налаштовані і добре підготовлені, а подібні змагання покажуть усі здобутки професіоналів, результати роботи над собою та своїм тілом. Переможці своєї вагової категорії отримали медалі та грамоти. До речі, кубком, за яким сюди прийшли спортсмени-важкоатлети, заволодів Олександр Стьошка, місто Полтава. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».